Чи на те, що бойовики скоротили кількість обстрілів в зоні АТО, вони не стали менш інтенсивнішими. Незаконні збройні формування обстрілювали українських бійців на усіх трьох напрямках. У наслідок вогневих атак загинув один український військовий. Повідомляють у штабі АТО. На Маріупольському напрямку бойовики стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. По Тарамчуку обстріли вели з озброєння бронемашин піхоти в районі Новотроїцького. Працював ворожий снайпер. На Донецькому напрямку пропутінські найманці обстріляли Дівку та Зайцеве на Луганському, Новозванівку, Сизе та Станицю Луганську під час обстрілів один український військовий зазнав поранення несумісні з життям.